Тотальна цензура і заборони. Кримський колаборант Ескандер Білялов поскаржився на пропагандистський телеканал «Мілет». Хоча кілька років тому сам же Білялов був серед його засновників. Гнівний допис з'явився на його сторінці у Фейсбук. Журналісти з «Мілету», мовляв, більше не кличуть його до своєї студії. І навіть його зустріч з російським президентом Владимиром Путіним не показали. Натомість, пише обурений Ескандер Білялов, на «Мілеті» ледь не цілодобово транслюють виступи депутата Держдуми Руслана Бальбека. Керівництво телеканалу, каже, проігнорувало всі його скарги на непрофесіоналізм журналістів з «Мілету», тому вирішив просити допомоги в самого Путіна. Ми спробували зв'язатися з Ескандером Біляловим. Щойно почувши запитання телеканалу АТР, в нього почалися проблеми зі слухом. Добрый день. Добрый. Меня зовут Татьяна, я редактор телеканала в АТР. Хотели у вас спросить по поводу вашего поста в Facebook по поводу цензуры на телеканале «Милет». Нас очень взволновало. Не понял. У вас пост на Фейсбуке. Алло. Плохо слышно, я с рулем еду. Эскандер Ага, слышно меня? Слышно? Алло. Очень плохо. Я еду за рулем,